виріжеш цю хуйню. Ну, цей момент не вставляєш. Виріжеш так, щоб воно було. Прости, прости, просто ти шла. Кал вже зігнав, що зараз. Коротше, розхерачили тупо тачку. Ще. Аня вчора їхала, просто п'яна зробила. Треба буде туди залазити і навалювати репчика. А ти що думаєш, лізти в тачку, в яких ти зажмурився? По хірам чи не по хірам? Містичненько. Чек не мішання. Така штука відбувається кожен момент, коли хтось говорить якусь нецікаву річ. Просто в лице плює нахер. Сольний двіж тупотів ісполняє, тяне, сука, мазу на себе всю. Нахер ти куди? А тупок інтрикул розвести. Та вон, він цвітить постійно, це проблема. Йо, братва, підкажіть знатоки, хто в натурі шарить, чого падру поки інтеркулера свистить, бо в натурі напрягаюча тема. Найбільше, що напрягає в натурі. Прям напрягає. Ну, бувало і краще. Коротше, у 2015-му я перевертався. Ну, що рукою? У 2015 році я перевернувся на 427-му в Москві, п'яний і напалений. І, мать його, можу вам сказати, що перевертатись на тачці – це надзвичайно жорстка херня, відвечаю. Бо до того, коли хтось ісполняв на тачці, я ніколи не мав мандража. Після того, коли я замутив півтора оборота на машині, я зрозумів, що не варто ісполняти на тачці. І тепер є мандраж, коли такий двіж. Вилазити? Так. Тобі не треба, просто пернеш, а пернеш жирно. І уході. Окей, готовились к репетиції. Музика. Дед 2. Не що ж таке? Андрій, убирай! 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 Їй наче! Та мій вайб і вітер не наліка не так. Ніби манекен так. Знову цілий день за так. Ну так і на притоні поняв, до в житті у мене так. Де твоя мама клей, але спить. Я читав дуже текст, пытался именно понял, на все понять. Наполовину слов из-за возраста, наверное, я уже не понимаю. Серьезно. Ну шо? Хера, псючий сын, все дела. Выебуемость перед девками. Чекай. Да. Да, это не просто на самом деле, а я это робив. Детонатор. Смотрите, парни, вы когда сюда подойдете, скажете, Олег, и он подойдет, и вот здесь будет весь движ, окей? What you say about my mom, nigga? Идете, иди перед ними, понял? То есть они вдвоем в зале, а ты перед ними. То ты такой высокий, что я никого не вижу. Идите еще раз на исходную, давайте все. Поміняються братики, щось зрозумів? Він буде братиком, а вони не братики. Да, окей. Все, йдемте, йдіть на ісходну. Йду собі з магазину з типом, вони типу, їдуть на машині, такі драсті, типу, давайте вас прошмонаємо. Всі дудки передивились там тут. Блядь, ти по-любому через цю херню куриш, ви дебіли, блядь. А що? Не-не, по штативу левее. Да, дайте ряд. Паук отпал. Ну все, он ползет к тебе.
Хавай хоч. Я вирішив приїхати похавати. Чайку попив. Зараз Аню відпустять, я теж уїжджаю. Передай там Тані, що на колонку виключила, бо я базарю, вже там музика, типу. Не можна витримати. 4 утра, Мать. Енергію витягувати з цього. Для чого бензин палити лишній раз? Не знаю. До кого з них? Єма! Ти куди йшов? Та подожди, знімати будемо, Нікіта. Вернись назад. Давай, по-суровому, як мужики. Начали? Я надіюсь, камери остались ситні. Не всі вижили, але ті, хто вижив, да, залишились вдвох. Ну, класно познайомитися з гуртом Калуш. Слухаю їхні трехи, кайфую, заряджаюся. Ну і таке, було класно. Дякую за перший класний досвід. То папла, буде нейтла, по стопам, палі-палі водотла. Що за репердос, та хлопи передос. Всі чи можу пасти, все одно спо-по-постив би, але де не палтос. Перт наркоз, залюбки роблю репост. Сука, стріт, флеш, пап, так мене слопа. Сучка собі тарила, ескомірила. У них точка, просто білі поста. Як заглох трос, тяне тіпуч артрос. Спаринга нема, треба спавти, бо якщо патла, підвіши на мітла. Не давай назад, це не то тебе не слаб. Гаматима виросла, пілка в тебе наросла. Псючий син, калуш, ти вдав, щоб зарю. Калуш.